Це один із прапорів, які стосуються української історичної символіки. Після того, як розкололося ОУН, Організація українських націоналістів, в 1940 році, одна з її крил, ОУН революційна або ОУН бендерівська, взяла собі за символ червоно-чорний прапор. Він використовувався швидше як символ, ніж як офіційний затверджений, але вся справа в тому, що він справді символізував цю боротьбу українців впродовж всієї війни Другої світової і в післявоєнний час, коли ми пам'ятаємо, українські націоналісти досить таки потужно боролися за відродження української державності.